Так, Владико, ми знаходимося в Брюховичах. Що відбувається зараз в цих днях в Брюховичах і яка тема зустрічі, хто зібрався на цю зустріч? Я скажу тільки про частинку цього, що відбувається в Брюховичах, бо тут багато відбувається. А та наша частинка – це є четвертий з'їзд осіб, задіяних в душпастерство родин. Тема цієї зустрічі в цьому році є бути батьком в час війни і мати батька в час війни. Думаю, що не треба якось пояснювати, як це є важливе і актуальне. Так що, така наша зустріч. А яка основна тема, які доповідачі, можливо, центральні? Доповідачі, власне, сьогодні ми слухали пана Максима Бондаренко. Він сам батько 5 дітей. І ця його конференція була більш як свідчення, бо він багато на цю тему проводив конференції. Він є одним з тих засновників України Tato.net, але ділився якби своїм досвідом дозрівання в батьківстві. Я можу так сказати, та його свідчення, що також мене це дуже доторкало, бо це доторкає тема відносин до батька, чи бути батьком доторкає чогось найбільш святого в нас, найбільш глибокого в нас. І я, моя історія відновлення відносин також з моїм батьком, хоча вони не були погані, але з Божою благодаттю можеш набагато більше це глибоко переживати. І також бути батьком. Я собі так думав, як священик, як єпископ. І бачу, що маю що навертатися. Так що, хоча це не є реколекції, але то, що я також вчора говорив, трошки таке впровадження, і та сьогоднішня якби, конференція, вона як реколекції, да? Дуже глибока, да? Бо доторкає дуже глибоких речей. Буде мати ще після обіду такий блок пані Вікторія, яка, якщо не помиляюся, про переживання дітей в час війни, як їм допомогти, дітям допомогти. Потім єпископ Микола Учок, який буде завтра говорити про відновлення відносин з батьком не в час війни, але такої війни, яка є інколи буває в сім'ї. Так? Алкоголь, сварки, розлучення. І це також війна, яка доторкає дуже міцно на багато сімей. І як це зробити, що можна було це відновити. І в кінці також буде мати своє слово пан Адріан Буковинський, який буде говорити, ну, подібна тема, як пан Максим, етапи в цьому дозрівання бути батьком. Крім того, будуть презентації на тему того, що відбувається в церкві католицької. І також запросили ми священика відповідального за душпастерство сімей в греко-католицькій церкві, щоб таки дав нам коротку інформацію, на що там робиться. Бо також ці наші зустрічі, вони мають за мету, щоб зустрітися, так? І надихати один одного. Як бачиш, що хтось щось робить, так? То також хочеш. Так? Ця якби, платформа співпраці також є дуже, дуже важлива. І свідчення. Думаю, що це також це буде дуже, може бути, і напевно буде важливе, для деяких дуже, дуже важливе свідчення послухати, як właśnie, відновлення цих відносин, як хтось знайшов батька, як дружина дивиться на батька, на свого чоловіка, як він переживає це батьківство. Так що це свідчення, думаю, будуть дуже цінні. І хочемо, щоб робимо запис всіх тих подій нашої зустрічі. Ну і потім можна буде подивитися, думаю, в інтернеті. Може не все, тому що деякі речі дуже можуть бути особисті. І треба це переглянути, чи не можна пускати в ефір. Дякую. Єпископ Радославе, я хотів би, щоб ви якесь слово пряме до тих батьків, які зараз захищають нас. Ми чуємо, що захищають на різних місцях, чи вдома, чи теж на передовій. Слово до тих родин теж. Яке слово вони мають почути від вас? Ну, перед усім подяка. Ми сьогодні можемо так собі зустрічатися, тому що вони там дають своє життя. Якби ми не знаємо, чи всі свідомі, але думаю, тут свідомі, що це є можливе, що ми спокійно можемо займатися тим вихованням дітей, переживанням батьківства.
І ми також підготовляємося, щоб вам допомогти. Вам допомогти. Бо розуміємо, що після війни не буде просто. Знайти себе в сім'ї, з дітьми, після цих всіх переживань. І працюємо в різних напрямках. Це маленька річ, яку ми тут робимо. Маленька. Але хочеться сказати, що церква хоче допомогти і має умови. Бо розуміємо, пан Максим говорив, що також він втратив батька. І це втрата батька відкрила його на батьківство Бога. І це батьківство Бога дозволило йому також бути батьком, навчатися, допомагати іншим. І стовідсотково Бог, наш Отець всіх, тільки Він може вилікувати ці рани, які завдає нам війна. Так що ми дуже-дуже вдячні вам. Молимося, обіцюємо надалі цю молитву. І хочемо також допомагати, наскільки можемо. Зрозуміло, зараз допомагаємо і молитвою, і в інший спосіб. Це всі рани, які завдає війна, хочемо разом допомагати вам зустріти Бога, який є батько, який єдиний, який може вилікувати ці рани. Щоб ви могли бачити сенс також вашої жертви, ваших страждань. Дуже конкретно, а це не просто, це зрозуміло, що великий виклик. Щоб це сталося в ваших сім'ях, щоб потім мати, почувати себе не тільки героєм на війні, що там витримав я, але також в сім'ї. В сім'ї. А це непросте. Але маєте нашу підтримку і хочемо допомагати, робити все, що можливе, щоб вам допомогти. Дякую.